Про те, як потрапив до стаціонарного пункту обігріву, розповідає його відвідувач Микола Тетерець. Я тут подивився по обстоятельству, сімейних обстоятельств. Ну, з братами посварилися, то все. По зимі батьки нема, не живуть, померли. Валерій Лущевський розповідає, в хаті, де він мешкав донедавна, нині жити неможливо, постійного місця роботи немає, підробляє прибиральником. Така справа, що в селі згоріла хата, я сам з села Печицький Хмельницького району Хмельницької області, ну і так попав сюди в цей соціальний центр. Валерій Лущевський каже, в пункті обігріву перебуває третій день, іншого місця для ночівлі немає. Сам перед роботу шукати, заробляти щось, якось встановлюватися. За словами заступника директора міського центру соціальної підтримки та адаптації Ростислава Максимова, на території центру, крім стаціонарного пункту, також діє мобільний пункт обігріву. Це військова палатка, яку опалюють буржуйкою. Тут другий день ночує Віктор Казмірчук. Я сижу, гріюсь коло буржуйки. Як опинився, я без хатько. Лишився без средств существування, так будемо казати. Ну так, да, чай пили зранку, а так ще обіда не було. До пунктів обігріву звертаються люди з вулиці, без постійного місця проживання, раніше засуджені, говорить фельдшер Хмельницького центру соціальної підтримки та адаптації Валентина Ягодзинська. Є необхідні медикаменти для надання до лікарської допомоги, каже жінка. Людина приходить, я її обов'язково оглядаю. Що треба? Якщо є педикульоз, значить санобробітку проходить. Є бензил-бензоат, мазь, щоб лікувати педикульоз. А так медикаменти в нас є для того, щоб дати першу медичну допомогу до лікарську. У відділенні нічного перебування 40 клієнтів, розповідає заступник директора Центру соціальної підтримки та адаптації Ростислав Максимів. Мобільний пункт обігріву щодня відвідує в середньому 10 людей, говорить чоловік. Підтримувався він працівниками ДСНС. З понеділка ми почали чергувати по зміну працівники нашого центру. За сутки в мобільному пункті обігріву перебуває близько 10 осіб, які приходять, гріються, деякі можуть там залишатись на ліжку місцях, дехто посидить за столами, поп'є чаю і йде далі. У тимчасовому пункті обігріву 7 ліжок, каже Ростислав Максимів. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.